До відправлення потяга лишалося близько півгодини. За цей час керівництво області з головою громадської організації «Молодь, жінка, сім'я» Нелею Ковалюк проінспектували залізничний вокзал на предмет доступності для людей з особливими потребами. Також оглянули санітарну та душову кімнати європейського зразка, які спеціально облаштовані для людей з інвалідністю. За цей час на першій колії вже здійснював посадку відновлений потяг за маршрутом «Житомир-Одеса». Пасажири не приховують радості, адже відновлення одеського залізничного маршруту значно спрощує поїздку і власний відпочинок. Особливо зручний цей потяг для пасажирів з дітьми. Їдемо в Одесу відпочивати з внуками, з дочкою. У нас родичі живуть в Одесі. Він нам дуже потрібен. Що і туди, і обратно, собі проблем немає. Не треба їхати в Київ, не треба їхати маршрутками. Сіли поїхали. Ми можемо поїхати і відпочити так, як ми хочемо. А не десь якимись автобусами їхати, чи їхати до Києва, чи їхати до Вінниці там з пересадками. А це дуже добре, це дуже зручно. Провідник Віктор Володимирович зустрічає своїх пасажирів, говорить, ідея з відновленням прямого маршруту до Одеси хороша. Щоправда, залізничний рухомий склад лишає бажати кращого. Щоб були кращі вагони, звісно, ще. Ці вагони вже більше, ніж мені рухають. Вони вже, як говориться, їх треба порізати на метал. Ну, вони старокіші роботають. Ви всі прекрасно знаєте, читали, що українські залізниці об'явили дефолт. Технічний, тому що на сьогоднішній день у нас дуже велика скрута з рухомим складом, і тому на його оновлення треба не дні, а роки. Тому що на сьогоднішній день дуже вартість плацкартного і купейного вагона, вона непідйомна для сьогодні для нашої залізниці. Тобто, якщо нам держава не буде допомагати, ми самі, я не думаю, що навряд чи справимося. Потяг Житомир-Одеса відправлятиметься по парних числах місяця. Вартість квитка до плацкартного вагону складає 140-150 гривень, купейний, відповідно, 230-250 гривень. Втім, керівництво залізниці наголошує, що ціна на квиток залежить від дня поїздки. У вихідні дні їхати доведеться дорожче. Що стосується графіку відправлення та прибуття поїзда, то він справді зручний. Ми відправляємось о 8 годині вечора з Житомира і о 5 годині ранку ми вже в Одесі. Так само о 10 годині вечора з Одеси покупалися, відпочили, 10 вечора з Одеси і вже о 8 ранку можемо на роботу сміливо йти. Відновлений потяг сезонний і курсуватиме в Одесу до 30 серпня. Втім, в залежності від пасажиропотоку, залізничники обіцяють додаткові вагони. Натхнені відновленням колись звичного для житомирян одеського маршруту, керівники області заговорили про запуск прямої електрички «Житомир-Київ». Ціна питання – 1 мільйон гривень, який має виділити Житомирська міська рада.